Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкорубська, я рада вас вітати. Як завжди, по понеділках ми говоримо про наше здоров'я. Сьогодні ми будемо говорити про здоров'я наших діточок від народження до 18 років, тому що експерт, гість нашої студії, саме фахівець цієї галузі. Я рада привітати в нашій студії Анну Вікторівну Соколовську, лікаря-педіатра інфекційно-боксованого відділення дитячої лікарні номер 2. Доброго дня вам. Доброго дня. І для наших глядачів хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви до нас можете звернутися за номером телефону 769242. Він періодично з'являтиметься на ваших екранах. Телефонуйте, задавайте питання, якщо вас щось цікавить з тої теми, про яку ми сьогодні говоримо. А сьогодні ми говоримо, знову ж таки, повторюся, про здоров'я наших дітей, а саме сезонні захворювання, ГРВІ, грип, температура, все, що так хвилює мамочок маленьких діточок, так? Так. І з чим вони звертаються на прийом до педіатра. Отже, прийом педіатра в прямому ефірі сьогодні. Почнемо, Анна Вікторовна, з простішого. Те, про що багато хто питає. З мам, приходячи на прийом до лікаря, це в нас ГРВІ, чи це в нас грип, чи що це в нас таке? Отже, як ви, фахівці, відрізняєте симптоматично, чим різниця грип від просто застуди або інфекційного захворювання? Для грипа характерна сезонность. Сезонность – это, ну, в основном как бы зима. Грипп может поражать все возрастные группы. Начинается грипп с остра, с высокой температуры тела, сопровождается она высокой лихорадкой, высокой стойкой лихорадкой, которая очень плохо купируется жаропонижающими препаратами, практически не купируется, буквально на 2-3 градуса. Боль сильная в икроножных мышцах, слабость, вялость, отказ от... Ломота в теле, снижение аппетита, светобоязнь. Реже, конечно, грипп сопровождается рвотой, диареей, тошнотой. Угу. Тобто також можуть бути це як супровідні симптоми, так? Да, сопутствующие. Угу. Біль у животі у дітей може бути, пронос і тошнота. Так. Скажіть, будь ласка, а застудне захворювання? Ну, РВИ, оно протекает не так тяжело, как грипп. Оно поддается легко снижаемой температуре, как бы температура тела, она хорошо как бы снижается, хорошо купируется. Дети при этом активны, играются, аппетит может быть нарушен, может быть и не нарушен. Редко, конечно, грипп... Это как бы инфекционное заболевание, которое сопровождается общей интоксикацией. И редко как бы наблюдаются катаральные явления. При ОРВИ, как бы ОРВИ начинается с насморка, с кашля, угу. Боль в горле. А вот это то, что вы только что сказали, катаральные явления. Катаральные явления – это насморк, угу. Кашель, заложенность носа, боль в горле. Угу. І в загальному було сказано про температуру. Висока, низька, ну, температура. Ви можете назвати показники цифри температури? Ну, цифри, в основному при ОРВИ, це субфібрильні. 37,4, 37 до 38. Угу. А грип? Ну, грип починається, може бути, з 37,4 до 39 до 40. Сопровождається сильним ознобом. Тобто ті високі показники температури, вони дійсно для грипу? Для характерні, так, для грипу. Що нам робити при високій температурі? От такий саме грип поздній. Тому що коли застуда, наскільки мені відомо, і я думаю, що ви це підтвердите, що температура не збивається, це організм бореться і з тим, що в ньому відбуваються якісь процеси. Ну, нужно, прежде всего, не панікувати мамам, как бы, но... Надо как бы
особисто внимання, звернути на дітей, які маленькі, до 3 років. Якщо у них как бы длительна лихорадка і плохо сніжаючися, супроводжується сонливістю і вялостю, то, звісно, такі діти нужны бути срочно госпіталізовані під нагляд лікарів. Да. А так, в принципі, дати жаропоніжаючі препарати, обильне питьё, противовірусне. Противовірусним препаратам, как бы для лечения гриппа, это есть азальтамивир, тот же Тамифлю, и ремантадин. Ремантадин, он действует на вирус группы А. А скажіть, будь ласка, яким способом, крім медикаментозного, можна збивати температуру? Крім медикаментозного, это растирання. Чим? Растирання, і як часто? как часто, 2 рази. Растирання, спирт з водою. Но температура тела и температура воды со спиртом должна быть такая, как температура у ребенка. Если 39, то вода такая же, должна быть такой же температуры, но не на градус меньше. Щоб не дискомфортно відчувала дитина, так? Чтобы было больше как бы эффективность. Ага. А де, як розтирати, в яких місцях розтирати? Растирают, во-первых, сначала ребенка раздевают, смотрят ручки и ножки, если они как бы холодные, то возник спазм. На руки и на ножки одевают теплые носочки и растирают, начиная от, ну, верхней части головы, постепенно пускают вниз. Для на яких... икроножных мышцах, затылок, подмышечные области. Як швидко і як ефективно збивається при цьому температура? Ну, в течение 30 минут. Тобто, момент, ну, це для того, ну, щоб деякі ждуть, чекають моментального ефекту. Моментального просто. Ефекту не буде. Не від чого не буде. Від чого. У 30 хвилин треба почекати після розтирання, і тоді спаде температура. Чи є різниця, маленька дитина чи більш доросла? Для, ефективно і для тих, чи для Но, когось ефективніше? Якщо ребенок маленький, то нежелательно ждати високої температури, допускати до 40 або 39, тому що маленький ребенок часто как бы сопровождається судорогами. Угу. Вот. И поэтому есть эффективность и зависит много от иммунной системы ребенка. Как она будет снижаться? Все индивидуально. Индивидуально. Каждый организм ребенка – это индивидуальный. В одних может снижаться через 15-20 минут, а в других – может, около часа. Якщо дитина у тих переривах міжтемпературних, вона активна, чи потрібно батькам вкласти її в ліжечко і нікуди не підніматися? І як потрібно режим дня дитини сформувати, щоб виздоровлення було ефективнішим? Ну, прежде всего, это обильное питье. Чаще нужно проветривать помещение, изолировать, во-первых, этого ребенка, ну и витаминизированная терапия, витамины. А яким чином, яка от температура має бути в кімнаті, де знаходиться хвора дитина? Це дуже-дуже тепло має бути? Ні, дуже тепло. Плюс 22-23 градуси. Така температура? Так. Да. Більше пити. Да. І ще хотілося б запитати з приводу харчування в період хвороби, те, що вітамінізоване, зрозуміло, які продукти дитині краще давати. От давайте розділимо і по віку, так? Бо дитині там до року, від року до 3, і від 3 і старше. Ми взагалі то розрізняємо харчування. А от як харчувати зовсім маленьку дитину? Які продукти мають переважати? Чи варто відмовитися від молочних продуктів? І як далі? Тому що, наприклад, з особистого досвіду я знаю, що говорилося про те колись, що
молочні продукти під час високої температури, вони небажані, тому що можуть згортатися у шлунку від високої температури. А що робити, якщо дитина, наприклад, вживає тільки молочні продукти? Ну, во-первых, ребенок, который вживает только, он не может употреблять только молочные продукты. Uh-huh. Как бы ребенок должен употреблять и каши, и жиры, и белки, и углеводы. Как бы на момент вирусной инфекции нежелательно давать цитрусовые, это мандарины, бананы. Почему? Потому что может быть возникать сыпь на фоне вирусной инфекции. А мы навпаки, мы купуем апельсины, мандарины и начинаем впихать в своих детей витамин С. Ну, его там много. Витамин С как бы можно давать, но в мере. Все в меру должно идти. Вот. А маленькие детки, конечно, которые находятся на грудном вскармливании до года, то, конечно, желательно грудное вскармливание с года, там же как бы прикорм и все как бы это давать можно. Як часто до вас приходять, верніше, звертаються батьки вже в стаціонарне відділення? І чи буває таке, що треба було звернутися раніше? Да. Бывает. Просто если ребенок лихорадит больше трое суток, у него появился кашель, насморк, он вялый стал, надо немедленно обращаться в стационар и как бы быть госпитализированным. Деякі батьки кажуть піти в лікарню і там нахвататися ще більше мікробів. Як ви до цього ставитесь? Не, ну если ребенок тяжелый и родители с ним не справляются с высокой лихорадкой, с гипертермией, то как бы не следует сидеть дома, нужно обращаться к врачу. Щодо одежі на цей момент, зрозуміло, що взимку одежі і прогулянок на період хвороби. Зрозуміло, що дитину з температурою 39-40 на прогулянку ми не виведемо. Коли можна вже говорити про прогулянки оздоровчі, коли свіже повітря потрібно дитині? І як одягати дитину вдома, коли в неї висока температура? Ну, коли у дитини висока температура, одягати дітей не потрібно. Сильно жарко не нужно. Почему? Потому что мы создаем тепловой эффект и нагоняем температуру. Обычная футболочка, шорты, майка. Гулять на улице можно. После нормализации состояния ребенка и после того, как нормализуется температура тела. Взагалі, коли перестане підвищуватись? Когда перестанет ребенок лихорадить. Угу. Тоді вже виходимо на вулицю, на свіже повітря. А щодо бабусиних порад, що дитина повинна пропотіти, одіньте її пощільніше, закутайте, напоюйте чимось гарячим, наприклад, з малиною, чаєм. Ви так посміхаєтеся, я бачу вашу реакцію. Малиною, чаю вже якби не рекомендується поїть, випаювати дітей, тому що деякі діти дають алергічну реакцію на малину. Лучше обычная теплая вода, компот и сухофрукт. А щодо закутування і пропотіти? І після цього стане легше? До закутування я відношуся отрицательно. Тобто не рекомендується? Да. Яка реакція може бути, якщо ми закутаємо дитину в одежу теплу, в теплу ковдру і ще напоїмо чимось гарячим? Ну, буде повищатися температура тіла. Вона тільки буде підвищуватися. Буде повищатися. І ми зробимо тільки хуже. А ми хотіли досягнути геть іншого ефекту, щоб вона понизилась. Не потрібно так робити. Що до декількох дітей, які знаходяться в одному приміщенні? Чи обов'язково буває так, що якщо захворіла одна дитина, захворіють і інші? І що робити мамі, в якої двоє, троє, більше дітей, щоб не було такого? Коли неможливо геть ізолювати дітей? Кому краще маску з них надягнути, наприклад? Ну, конечно, должен тогда соблюдать масочный режим. Это менять как бы маски каждые 2 часа и пить обильное питьё, то что как бы можно иммуномодуляторы. В принципе, применять иммуномодуляторы, это противовирусные, чтобы как бы ребёнок не заболел.
А маски кому міняти? Хто повинен бути в масці? Хто повинен бути в масці? Ну, всі, наверное. І той, хто хворіє? Да, і той, хто хворіє, і той, хто не хворіє. І батьки, і всі в масках. Як часто міняється маска? Кожні 2 години. Кожні 2 години. А чому? Кожні 2 години. Ну, потім просто буде неефективна ця маска. Вона як? Вона мікробами засоряється чи якось? Ну, вона чи не засоряється мікробами, ну, можна как би захворіти. А щодо ефективності... Це одноразової маски. Хотілося б ще спитати щодо ефективності оксалінової мази. Чи є від неї ефект дійсно? Ефекта нету. Ефекта нету, і її вже не приміняють. Так як рісничий епітелій, який знаходиться в носових ходах, оксалінова мазь, вона слепливает реснички эпителия и не дает дальше прохода, не циркулирует. И все микробы, бактерии, они застаиваются. Поэтому оксалиновая мазь, как бы, на данный момент, она неэффективна. А раніше була хіба ефективна? Ну, зараз як би неефективно доказали. Ну, тому що доказательна медицина. Все так само, чому я задаю це питання, тому що дуже популярно, що от візьміть оксалінову мазь, собі мажте, дитині мажте, ходіть де хочете, дитина не захворіє, ви не захворієте, що оксалінова мазь збере на собі всі мікроби, які мали потрапити в організм. Оксалінова мазь – це тільки внушення для батьків. Чули, батьки? Я думаю, що тепер трішечки зміниться ваш погляд після консультації нашого експерта. Якщо у вас є питання, телефонуйте, задавайте їх. Сьогодні в нашій студії Анна Соколовська, лікар-педіатр, яка вам як фахівець відповість на всі питання щодо лікування і профілактики захворювання ГРВІ та грипу. А ми продовжуємо з вами... Отже, ми з вами говорили про ГРВІ, про грип. А щодо ускладнень, які ускладнення можуть нести за собою ці хвороби? Адже якщо ми перехворіли без ускладнень, то ми, я так розумію, відтемпературили, так, і пішли собі здоровими гуляти далі. Додому, в садочок, в школу, ми вже нічим не хворіємо. Чи бувають такі випадки без ускладнень? Чи частіше все ж таки ускладнення? І як хворіти без ускладнень? Ну, як хворіти без ускладнень, це... Преждевременно, как бы это зависит от иммунной системы ребенка, от как иммунная система себя поведет. И как раньше ты начнешь лечение. Лечение теми же противовирусными препаратами, тем же обильным питьем, тем же как бы избегать контакты, как бы создать для себя оптимальные условия среды. Осложнения, к сожалению, есть. Грипп, как бы это такое заболевание, которое, ну, осложняется. Осложняется он вирусной пневмонией, вот, вирусной пневмонией чаще всего, как бы бронхитами. Угу. Насморк – это також ускладнение? Ну, риниты. Насморк – это как бы больше идет катаральные угу. явления, которые они... При первый день они как бы менее выражены, последующие дни как бы начинается при гриппе насморок, тот же кашель. Вот. Осложнение чаще всего это вирусные пневмонии, которые мы диагностируем с помощью рентгена. А какие ознаки зовнішні можуть цих ускладнень бути? Ну, это одышка появляется цианоз. Це що? Цианоз – це синюшність кожних покровів. Зміняються фізикальні дані в легких, це при перкусії, притупленні, або укорочення. При аскультації вислушуються хрипи, жорстке дихання. Тобто це діагностує лікар? Якщо ви одразу знаходитесь, я так розумію, під наглядом лікаря, він це діагностує. А якщо все ж таки давайте зглядатися на те, що більшість батьків нас самі лікують чомусь дітей, і от коли треба бити на сполох, що все-таки є якесь ускладнення?
Если у ребенка, я еще раз повторюсь, что температура тела плохо будет снижаться. Если у ребенка имеется сопутствующая патология, тоже сердечно-сосудистая, бронхолегочная патология, эндокринологическая патология, ожирение, тогда, конечно, родителям стоит бить тревогу и немедленно ехать на госпитализацию. Я перепрошую, в нас дзвіночок, мы сейчас выслушаем. Доброго дня, мы вас слушаем. Добрый день. Скажите, пожалуйста, вот у меня внуку 10 лет. Мы вот это уже третий месяц, сейчас мы лежим всей семьей с гриппом, потому что он пришел со школы, он 2 дня в школе, и вот уже третий заход гриппом. И очень тяжело болеет, 39 температура. Какое лекарство можно ему дать, повысить иммунитет или как? Я не знаю, что с ним делать. Тобто дитина, у вас диагностованный грипп? У вас подтвержденный? Да, вызываем врача, потому что 39 и 3 температура. И вот третий месяц подряд. Третий месяц не может быть подряд. Грипп точно поставили? Диагностирован грипп? Грипп-диагноз выставлен? Потому что конечно, после... Конечно, врача же вызывали. Если ребенок переболел гриппом, у него должен выработаться штаммоспецифический иммунитет. И редко, когда ребенок потом может заболеть. Ну вот 2 дня в школе, це інфекційна хвороба, скоріше всього. А якщо дитина, ось тут трошки плутається поняття, але факт не тому. Дякую за дзвінок і за питання, я зрозуміла вас. Трошки плутається поняття, просто інфекційну хворобу називають грипом, так? Але якщо так дійсно, що дитина виболіла, прийшла до школи і знову там через 2-3 дні з тими симптомами з'являється вдома. Що робити в цьому випадку батькам, якщо оці захворювання, вони дуже часто в сезоні повторюються. Будь ласка. Если ребенок переболел гриппом, то он должен находиться еще неделю дома, потому что у ребенка еще иммунитет ослаблен, он еще ослаблен. Он пойдет в коллектив, там, где будет дети, придет ребенок с насморком, тем же с кашлем. Своими инфекциями. Ребенок, который пришел, он ослаблен организм и подцепит новую инфекцию, и так он и не будет выходить. Надо хорошо пролечиться. А якісь імуномодулюючі, чи звернутися до імунолога, чи можливі такі варіанти, якщо це вже третій раз за сезон, а зима ще не закінчилась? Значить, потрібно звернутися до імунологу і лікувати на обслідування, щоб обслідував доктор, посмотрел анализы сдать определенные, так, рекомендовать так, я. Так, через телебачення не можна дати рекомендації. Це, звісно, що треба звертатися до того педіатра, до вашого участкового, який вам випише направлення на аналізи, так, і дасть спектр аналізів, які потрібно здати, і за ними вже робити якісь висновки. Тому що дійсно буває так, що в дитини знижується імунітет, так, і треба трішечки почекати і допомогти. Дякую вам за дзвінок наразі, а ми продовжуємо розмову. Сьогодні говоримо з Анною Соколовською, лікарем-педіатром інфекційно-боксованого відділення дитячої лікарні номер 2. Дуже часто, останнім часом, наші батьки користуються рекомендаціями більше телевізійного, наприклад, продукту, такого рекламного продукту, так, ніж порадами лікарів. І звертаються до лікаря вже тоді, коли є ті самі ускладнення, які ви називали. Коли йде самолікування, без звертання до лікаря, і ми говорили про ускладнення, про бронхіти та вірусні пневмонії, подальше не звертання до лікаря, до чого може призвести при таких сильних ускладненнях? При поступлении в стационар ребенка в тяжелом состоянии. Тобто це само не вилікується. Призначення батьками самостійно антибактеріальної терапії.
Ну, я считаю, что родители не должны как бы заниматься самолечением, они не должны назначать своему ребенку антибактериальные препараты. Антибактериальные препараты – это те препараты, которые их не стоит как бы заниматься самолечением, потому что каждый антибактериальный препарат, он индивидуален, как бы и должен подбирать только врач І наскільки мені відомо, то после при осмотра и после как бы определенных анализов и выяснения как бы анамнез тобто заболевания. ці препарати вони можуть подіяти на одну дитину, так, а геть не допомогти іншій. А від чого це залежить? Зависит то же самое, как зависит от индивидуальности препарата, от индивидуальности ребенка, чувствительный, нечувствительный, переносит он этот антибактериальный препарат, не переносит, правильно ли рассчитана дозировка препарата. Это очень столь важно, чтобы она была не менее, не больше, не меньше рассчитана. Если дозировка препарата рассчитана менее, то тогда она будет просто неэффективна. А еще больше. Ну, если больше, то это может быть как бы сопровождаться побочными эффектами. Побочными эффектами это тошнота, рвота, диарея. І знову ж таки ми прийдемо в стаціонар до Да. лікаря. Так? Добре, і наразі наш ефір вже закінчується. Хотілося б задати ще багато питань. Думаю, що це не остання наша зустріч. Я нагадую, що сьогодні з нами була Соколовська Анна Вікторівна, лікар-педіатр інфекційно-буксового відділення дитячої лікарні номер 2. Бажаю всім вам здоров'я, вам поменше пацієнтів. Дякую, що Спасибо. приходите до нас. Краще приходьте і отак розказуйте нам телевізійно, що і як лікувати і до кого звертатися. А нашим глядачам хочу побажати здоров'я, здоров'я вашим діточкам, щоб все було добре. До зустрічі на телеканалі Миколаїв.